Доброго здоров'я, терпіння і міцних нервів. Бо ж будемо сьогодні сіяти. Що сіяти? Розумне, добре і, безумовно, вічне. Саме такий дзвіночок був свій час на моєму жакеті. Змінився хіба що кольор стрічки. Та незмінною залишається вчительська праця. Вчитися вчити, спробує наша програма тільки сьогодні. Добрий день. А мені потрібна Оксана Володимирівна Редзель. Почекайте, я зараз покличу когось з адміністрації. Дякую. А допоможе оволодіти мені педагогічним ремеслом Оксана Володимирівна Редзель, найперший вчитель, тобто вчитель початкових класів, яку я йду шукати у шкільних лабіринтах. Редзель Оксана Володимирівна народилася 10 серпня 1973 року у селі Осова Дубровицького району Рівненської області. У 1992 році закінчила Дубнівське педагогічне училище, а у 2003 році Рівненський державний гуманітарний університет за фахом початкове навчання психологія. З 2001 року працює вчителем початкових класів Рівненського навчально-виховного комплексу число 2 школа-ліцей. Кваліфікаційна категорія – спеціаліст вищої категорії. Звання – старший вчитель. Шукаючи Оксану Володимирівну, я натрапив на шкільний музей. А у ньому, виявляється, можна посидіти навіть за такою от партою. Добрий день! Добрий день! Добрий день, Оксана Володимирівна. Дозвольте я до вас присяду. Будь ласка. Ну що, це, так я розумію, вчительська. Так. Тому що де можна знайти вчителя? Учительський. Учительський, це дуже правильно. Оксана Володимирівна, давайте, у нас дуже мало часу залишається до початку уроку. Це з вчительської ми маємо перейти зараз в клас, де безпосередньо проводити заняття у початковому класі. Як він, номер який? Другий В-клас. Другий В-клас. Клас, так. Декілька хвилин лишилося до початку уроку, тому ми з Оксаною Володимирівною поспішаємо у третій. Другий В-клас. Другий В-клас. Сенека казав, що якщо Бог хоче покарати людину, він робить її вчителем. Так от, це, можливо, грубо дуже сказано, але це десь в такому плані є. Тому що вчитель повністю себе повинен віддавати дитині і знати матеріал. І переживати її бідами, потребами, радістю розділити.
і завжди прийти на допомогу дитині. І в першу чергу любити цю дитину. Для мене вчитель – це провідна зірка, яка дає напрямок, дорозі, куди йти. Такими залишилися вчителі другої школи. Оце і є наш з вами клас. Приміщення, де буду... Дозвольте, я буду, як справжній вчитель, собі дозволю так зробити. А сам сяду за парту, ви присядьте. Сам сяду за парту. І, а що, якщо ми поставимо таку саму парту, розвернемо, і під час уроків я буду і вчитель, і учень одночасно, якби вчитель, що вчиться. Ви дозволите мені так? Буде навіть дуже цікаво і дітям, і вам, я думаю. О, це саме головне. Скажіть мені, перший урок у нас математика, наскільки я пам'ятаю. Я, чесно вам скажу, не готувався до сьогоднішньої теми. То в двох словах, що за тема, і так, щоб я зумів докладно розповісти це дітям. Ну, в нас вже немає нового матеріалу з математики, почалось повторення. Для мене любий буде новий, ви не переживайте. І сьогодні ми будемо повторювати таблицю множення, розв'язувати задачі, приклади із таблицею множення. А скажіть мені, вчитель – це взагалі просто професія чи покликання, як ви думаєте? Ну, я б сказала, це стиль життя. Стиль життя? Стиль життя, бо вчитель не може бути тільки на роботі. Вчитель, який виходить із-за поріг школи, він залишається вчителем. Він зробить зауваження, де б він не знаходився, і в маршрутці, і на вулиці. За яким принципом ви викликаєте учнів до дошки? За яким принципом? Це у кожного вчителя свій принцип, чи це загальний є принцип? Я навіть не скажу, що це якийсь принцип. Я знаю вже кожну дитину, знаю її здібності. Бачу по очах, яка дитина зрозуміла, який ще потрібно закріпити матеріал. Намагаюся викликати частіше тих дітей, яким ще потрібно закріпити. Отже, давайте все-таки ближче до справи. Математика, таблиця множення. Добрий день, діти. Добрий день. Сідайте. Зараз у нас урок математики. Але ви помітили, що я сьогодні не сама? З нами сьогодні буде і вчитися, і працювати Вадим Леонідович. Приймемо його в свій колектив. Дозвольте, я трішки вчителем у вас побуду. Дякую вам. Але сяду я за парту, тому що я буду вчитель, який вчиться. О, дуже правильно. У нас сьогодні урок повторення. Ми вже з вами вивчили таблицю множення, тому сьогодні на уроці будемо виконувати вправи і задачі на закріплення вивчених способів множення і ділення. Що ви чекаєте від сьогоднішнього уроку? Що б ви хотіли отримати від цього уроку? Денис? Знання. Знання хороші. Ще? Оля? Теж знання. А щось інше? Максим? Добрі оцінки. Хороші оцінки хочете? Задоволення. Ви бачите на дошці відповіді таблиці множення, добутки, так? Вам потрібно, я буду вказувати на число, а ви повинні назвати мені множники, при множенні яких чисел отримаємо такий результат. Швиденько і чітко. Артем. 1 і 3. 1 помножити на 3. Оля. 3 і 9. Назар. 4 помножити на 5. Міша. 6 і 6. Саша. 3 і 2. 3 помножити на 2. Зараз, діти, я передаю свої обов'язки Вадиму Леонідовичу. Він побуде вашим вчителем. Ми домовились, що ви мені дозволяєте. Отже, математика, скажу вам чесно, Оксана Володимирівна, це не мій улюблений предмет, але все-таки в таблиці множення я себе спробую. Давайте домовимося так, пограємо в таку гру. Я беру крейду, пишу приклад, а ви всі разом на 3 голосно кажете мені відповідь. Домовились? Пишемо. Раз, два, три. 20!
21, правильно. Це я знаю. Тепер 8 помножити на 4. Раз, два, три. 32, правильно. І тепер 2 помножити на 9. Раз, два, три. 18. Абсолютно вірно. Хто хоче піти до дошки? Ого. Так, ну давайте спочатку почнемо з дівчаток. Ходи. Ходи, сонечко, прийди, розкажи мені, як тебе звати. Зразу всім нам розкажи. Ну, не всім. Мене звати Ксенія. Ксенія. Ксенію, а ну скажи на мені, можеш написати мені складний приклад і побачиш, чи я його зможу вирішити чи ні? Ого. 100 плюс, ого. Все, я надіюсь? Ого. 100 плюс 1500. Ну, я думаю, що це буде такі 1600. Це правильно, як ти вважаєш? Так. Значить, я на щось здатен. Так, дякую. Хто ще? Іди сюди, красавчик, іди. Як звати? Денис. Денис. Ну, складний приклад. Тільки дуже швидко. 1000 помножити... Це на 8? На 8. Ну, я думаю, що хоч і нулів багато, але це буде 8 тисяч. Я правильно думаю? Хто на задніх партах сидить, той погано вчиться. Це я правильно думаю чи ні? Як тебе звати? Андрій. Андрій. Ну, давай, от ще місце тут є. О, не був би то хороший учень задніх парт. Дякую тобі, Андрій. За приклад, секундочку, тепер я вам розповідаю, як же ми будемо вирішувати цей приклад. Дорогі мої дітки, спочатку, коли є декілька дій, то ми виконуємо дію першої. Ділення, правильно? 100 розділити на 10 буде 10, а 1000 мінус 10 буде 990. Правильно? Отже, пролунав дзвоник. І ми зараз з вами йдемо на перерву, а другим уроком у нас буде мова. Після уроку математики ми з вами смачно поїли і підготувалися до уроку української мови. Правильно? Так. Українська мова. І цей урок уже з дозволу Оксани Володимирівни буду проводити я. У мене самий справжній журнал і я самий справжній вчитель. А зараз, дітки, до дошки піде. На цих словах у мене до цього часу завмирає серце. За яким же принципом все-таки вчителі викликають учнів до дошки? Я буду просто по бажанню, напевно. Зараз глянемо у журналі. Щось я не бачу багато рук піднятих. Усі приготували домашнє завдання віршика про вчителя? Але все-таки до дошки піде Кирилюк Настя. Настенька, я тебе хочу запитати поки що. Ти сама не мрієш стати вчителькою? Мрієш вчителькою бути? О, то тобі було найлегше, напевно, писати вірша про вчителя свого, так? Ну, давай, ми будемо слухати тебе. Читай нам. Гарна вчителька у мене в другому класі. Щедра, добра, справедлива до учениці Насті. Ну, молодець. Ну, я думаю, що треба поаплодувати, дітки, за такий вірший гарний. Дякую тобі, учениця Настя. Я тобі поставлю оцінку, напевно, 10. Це максимальна оцінка зараз? Ні. А яка максимальна?
Бачите, я і цього не знав. За творчу роботу можна ставити 12 балів. 12 балів. Це не Настенька, просто 12 віршик. Балів чесно зароблених. Дякую тобі. До дошки з домашнім завданням Інна Коцовська. Інночка, ну скажи чесно, любиш свого вчителя? Да. Подобається тобі вчитель Оксана Володимирівна? Дуже. А я як новий вчитель подобається? Чесно? Ну давай тоді вірша про мене і про Оксану Володимирівну разом. Гадай. Маєш, візьми, підглянь. Я теж, на жаль, не знаю, з чого ти починала свої вірші. Люба вчителька моя. Ви мене всього навчили математику робити, українську мову поважати та любити, гарно малювати, в різні ігри грати, про природу знати. Ви вбайлива, ви красива, мила, щира, ви найкраща вчителька моя. Ой, дякую, давайте поаплодуємо гарному віршику. Іночко, дякуємо тобі. Я тобі теж ставлю 12. Хотів би я ще послухати Онищука Артема. Артемчику, не спіши, питання до тебе. Скажи мені, ведеш себе чемно, добре поводиш на перервах? Ну, чесно. Так собі. А портфелі дівчатам допомагаєш підносити? Ні. Зате чесно, це важливо. Давай віршика. І гарна, і люба, і мила, і тиха учителька перша моя. Дякую тобі, Артемчику. А секундочку, Артемчику, а чому тиха? Що, вона не кричить на вас? Ні. Це дуже... Але все-таки тиха. Не дуже. А чому ж ти не написав «не дуже тиха», а написав «тиха»? Не було рифми він. Не було рифми, я зрозумів тебе. Дякую, Артемчику. І ще я хотів би послухати Сосонюк Альбіну. Давай, Альбіночка. Вільна вчителька моя, мабуть, кращої нема. Ти всього багато знаєш і мене цьому навчаєш. Коротко і зрозуміло, і здорово. Молодчинка, теж 12. До речі, Артемчику, я тобі теж поставив 12. Всі по 12 балів. Друга частина нашого уроку. Я вас дуже попрошу ось про що. Приготуйте, будь ласка, листочки. Є у вас листочки? Є листочки. Да. Дозвольте, зараз я роздам швиденько листочки. Листочки мають всі, так? Пишемо зверху, в правому верхньому куті, своє прізвище та ім'я. Маю сподівання, що всі пам'ятають, як їх звати. Всі написали прізвище та ім'я? Так! А тепер уважненько слухайте завдання. Давайте уявімо собі, що кожен з вас працює на телебаченні. Уявили? Да. За 2-3 речення, 4, можливо, в кого получиться як, написати, про що ви хотіли б зняти фільм або телепрограму. Зрозуміли завдання? Про що ви, тобто кожен з вас, знімає свою обов'язково, не підглядаючи один на одного, не списуючи, знімає свою телевізійну програму. Домовились? Слухаю. Віршик? Немає питань, це взагалі буде чудово. Віршовано про телебачення – це те, що треба. Thank you.
закінчуємо наш урок української мови. І що нам залишилося з Оксаною Володимирівною? Перевірити ваші твори стосовно телебачення. Тому що я так розумію, що у вчителя це теж робочий день у кінці уроків не закінчується, йому ще треба перевіряти зошити, правильно? Ми обов'язково перевіримо ваші твори і поставимо вам оцінки кожному. А вам я хочу, дітки, дуже-дуже щиро подякувати за те, що у мене сьогодні було дуже приємне і гарне, вражаюче знайомство з вами, з учнями 2-го В-класу. І я надіюся, що з мене теж вчитель би получився, як ви думаєте? Якось не гучно, Оксана Володимирівна? Так! Оце вже більше мене радує. Що Вадиму Леонідовичу за сьогоднішній урок? Що він дуже гарний був сьогодні вчитель. Ксенія. Давайте всі разом подякуємо. Дякуємо! Отже, невід'ємна частина робочого дня вчителя після уроків – це перевірка зошитів. І не тільки. А ви ночами теж перевіряєте зошити? Буває таке? Буває. Ото професія. Оксана Володимирівна, а стати вчителем – це мрія дитинства була, чи це прийшло десь з роками вже? На мій вибір вплинула професія моєї мами. Моя мама – вчителька. У вас мама, вчитель? Так, мене я мама цю теж професію. Вчитель. Ну, я перебув. Я пам'ятаю, як вона бачила всю цю професію, це було усвідомлений цей вибір, як вона перевіряла зошити ночами, писала конспекти. І навіть коли ми із сестричкою вже лягали спати і шуміли, заважали їй, то вона нас шльопала книжкою, тому що завжди під руками була книжка. О, шльопала книжку. І на вас це так добре подіяло, що ви теж вирішили стати вчителем. Так. І зошити перевіряти я люблю з дитинства. Я навіть робила так же в старших класах. Я виймала зошит, який мене цікавив, і виправляла там помилки. Слухайте, я сьогодні вперше в житті поставив у щоденники оцінки своїм підписом. Це велике порушення. Приємно. Мені то приємно, але це порушення, напевно. Ні, це не порушення. Я думаю, що школа мене зрозуміє. Приступаємо до перевірки наших творів про телебачення. Оксана Володимирівна, оскільки я ще погано знаю діток і більше розбираюся у телевізійних питаннях, давайте ви мені будете казати, хто написав цей творик і що там написано, а я буду ставити вже як генеральний продюсер оцінки. Сосунюк Альбіна. Я хочу зняти фільм про школу, як вчителька нас вчила. Якось у школі залунав дзвінко-дзвоник, і почався урок літературного читання. І діти принесли вірші про вчительку. І діти здивували вчительку. Ну, я вже Альбіні дещо допомагаю, так розумію. Ставимо їй 12. Жило на світі четверо рятувальників, а звали їх Влад, Вова, Ален і Артем. І був у них домашній улюбленець Кіцька. І звали її Кітті, але теж 12 заробила, без питань заробила. Так, Оксана Володимирівна, я дуже вдячний вам, вашим діткам, за мій робочий день вчительський, який був у мене першим. Я сподіваюся, що останнім як вчителя, тому що, чесно вам скажу, міг би я себе назвати сьогодні вчителем, якби не одне велике але. Вчитель – це все-таки, напевно, покликання, і вчителем треба жити. А це не просто, це складно, це важко, це недоспані ночі, це відриватися від сім'ї, тому що… Скільки у вас діток в класі? 29. Оце доплюсовується автоматично до вашої сім'ї, я правильно розумію? Так. Я вам дякую за науку, Оксана Володимирівна, терпіння вам, наснаги, міцних нервів і здоров'я. А за цими дверима на нас завжди чекають наші вчителі. Згадуйте про них, якомога частіше згадуйте. Низький уклін вам, щира учнівська подяка і довгих-довгих років щасливого життя.